Нарада з сільськими головами відбулась в залі засідань адмінбудинку. Аграрні питання вирішили на нараді з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств району. Нові вибори зі старими брудними технологіями. Бронетранспортер для військових, які знаходяться під Краматорськом, забезпечив директор товариства «Вектор» Віктор Світовенко. В День партизанської слави ставищани поклали квіти до пам'ятника слави. Виставка робіт місцевого художника Леоніда Литвинця пройшла під назвою «Єдина Україна». Голландський день молока відбувся на Володарщині. На храмове свято в Гостру могилу завітав митрополит Білоцерківський Богуславський Августин. Акція «Ice Bucket Challenge» завітала і на Тетіївщину. День рятівника тетіївські МНСники зустріли з численними грамотами і подяками. Не пасуть задніх і тетіївські спортсмени, які взяли участь в чемпіонаті України з біатлону.